18 травня у Тернополі в парку імені Тараса Шевченка пройде 5-та західноукраїнська туристична виставка-фестиваль. Захід сприятиме розвитку внутрішнього туризму, інформуванню жителів та гостей міста про різноманітність туристичних можливостей Тернопілля та регіонів України. Демонстрації широкому колу фахівців новітніх досягнень у туристичній галузі та в сфері послуг, розширенню співпраці між українськими та закордонними підприємствами туристичної індустрії, повідомляє Управління з питань туризму облдержадміністрації. Про угоду співпрацю підписали представники Управління з питань туризму облдержадміністрації і Тернопільського національного економічного університету. Зокрема, обговорили перспективи співробітництва під час міжнародного форуму «Розвиток міжнародного туризму на Тернопільщині». Деталі у сюжеті. Підписана угода буде вигідною усім – фахівцям, які бажають поліпшити ситуацію у туристичному комплексі, і студентам, особливо тим, які вивчають туризм іноземною мовою. Це полегшить знаходження практики, це зі сторони студентів, зі сторони розвитку туризму в місті і в області. Я думаю, що ідеї, які мають молоді люди, зможуть змінити розвиток туризму в нашій області. Конкурентна ситуація у туристичній галузі складається таким чином, що Тернопільщина, маючи один з найбільших потенціалів, заробляє на туризмі найменше. Змінити іміджеву політику спросування області як туристичного центру найперше можна будівництвом інфраструктури. Унікальні малі міста Тернопільської області, які всі практично мають магдебурзьке право, які мають відповідні об'єкти, які можуть потенційно відвідувати туристи. Але запитаємо, чи мають вони каналізацію, чи мають вони інші об'єкти, життєво важливі для іноземного туриста. Крім інфраструктури, є інші проблеми для обговорення, вважають учасники міжнародного форуму. Зокрема, поліпшення кадрової політики у сфері туристичних послуг, формування туристичного бренду Тернопільщини і доступність інформації. Щоб не було проблем з дорогами, щоб іноземець міг зорієнтуватися, як доїхати до цього замку, щоб була інформація щодо пам'яток історичних, тобто щоб все було легко і доступно. Але, як на мене, то все ж таки легкість і доступність – це ключове, щоб працівники цих замків могли порозумітися, володіли іноземними мовами. Тобто це проблема зараз порозумітися іноземною мовою? Не знаю, як загалом ситуація, але вважаю, що все ж таки проблема існує, тому що працівники старшого покоління не завжди володіють іноземними мовами. Хоча офіційно купальний сезон ще не почався, рятувальники Тернопільщини вже зареєстрували 3 нещасних випадки на водоймах. Найчастіше біда трапляється, коли порушують правила поведінки на воді. Народна мудрість каже, не знаючи броду, не лізь у воду. Дотримання цього простого правила може зберегти життя. Оптимальна для організму температура води – плюс 17, плюс 19 градусів. У холоднішій перебувати небезпечно. Рятувальники зауважують, вода помилок не пробачає, тому навіть відпочивати потрібно з розумом. Люди тонуть від просто недотримання елементарних правил поведінки на воді. Люди хаотично виїжджають в місця, на ті ставки, де не охороняються. В нас ставків пороблено і по лісах, і по полях, де практично немає охорони, в незнайомих місцях. Близько 75-80% в нас гине сьогодні людей в нетверезому стані. Люди вживають спиртне, виїжджають відпочивати з дітьми, самі напиваються, діти лізуть в воду. Ми маємо 5 нещасних випадків дітей в минулому році, що 5 дітей потонуло на водоймах області. Якщо на ваших очах тонуть люди, добре обдумайте дії по рятунку. Нетренована людина ризикує життям. До потопаючого слід підпливати ззаду, транспортувати до берега, тримаючи під голову або під руки. Якщо у потерпілого немає пульсу, потрібен масаж серця.
В першу чергу нам надається секунд 5-10 визначитися в тому, чи в неї є дихання. Якщо в неї є дихання, значить ми починаємо робити штучне дихання рот-рот або рот-вніс. Але перед тим ми повинні зробити те, щоб освободити людину від водорослей, від води, яку вона могла би, коли тонула людина, наковтатися в себе. Значить, ми стаємо на праве коліно, а людину ложимо в області живота на праве коліно і лівою рукою локтем нажимаємо в область спини і стараючись відкрити людині рот, щоб видалити з ротової порожнини водорослі, мул і воду. Тоді ложимо людину на спину, обов'язково треба людині під шию підкласти чи рятувальний круг, чи зробити свірток з чогось, щоб випрямити дихальні шляхи. Стаючи біля людини, ми починаємо робити, так як я сказав, штучне дихання рот або рот-вніс. Коли ви починаєте тонути, в жодному разі не панікуйте. Якщо потрапили у течії, розслабтеся та пливіть за водою до берега. В першу чергу ніколи не можна панікувати, а старатися вибратися самому, набратися спокою і старатися легкими рухами ніг і рук добиратися в сторону берега. До того місця старатися, коли вже можна відчути ногами ґрунт. Ніколи не потрібно панікувати, тому що паніка призводить до того, що людина втрачає орієнтацію і вона може відпливати замість того, щоб плисти до берега, вона буде відпливати від берега. Щоб уникнути нещасних випадків, рятувальники закликають купатися у спеціально відведених для цього місцях. Паспортизований пляж лише один – дальній на Тернопільському озері. Всього в області 886 ставків та озер, 1400 річок та 26 водосховищ. Незважаючи на велику кількість водойм в області, є лише 48 рятувальників. Обладнано 7 рятувально-водолазних станцій. Тож пам'ятайте, порятунок потопаючих – справа тільки потопаючих. Ще раз згадати традиції української Пасхи, помилуватися виробами народних майстрів, почути старовинні гаївки та веснянки мали можливість присутні в обласній бібліотеці для молоді, учні і студенти. Запросили і нашу знімальну групу. Про враження від святкової програми дивимось далі. Протягом квітня-травня у бібліотеці для молоді відбулися заходи під назвою «Вселенський дух народного мистецтва». Це виставки тематичних книжок, виробів прикладного мистецтва, зустрічі з народними майстрами. Сьогодні – завершальний етап – свято Великодніх гаївок, а вже весна воскресла. От той клич, напевно, давнини, віків, тої епохи, того землеробства, який до цього часу нас живить піснями, своєю працею, який виріс у веснянки, в гаївки, хотілося ще раз нагадати нашим молодим людям, що є таке показове обрядіство на весняного циклу, як гаївки і веснянки. Великодні віншування, вірші та пісні про весну, гаївки виконав дитячий аматорський колектив із села Серединки Тернопільського району «Народне джерельце». А наш жучок невеличкий купив собі черевички, грай, жучку, грай, не боже, дай ти, пан Бог допоможе. Задіяні в нас і вчителі, і церква, і школа, бібліотека, і фактично і клуб. Тут такий створений організаційний комітет. І кожне свято релігійне, традиційне чи обрядове. Вже років 15, як нас створено оцей гурточок, що сьогодні представляв свою творчість. Цикл весняної обрядовості у народі розпочинався ще у січні і вважався найважливішим у році. Адже весняна пора – це початок нового життя, пробудження природи. Головним святом цього періоду був Великдень. У ньому тісно переплилися християнські і прадавні язичницькі звичаї. Про них присутнім у залі розповіла студентка Теребовлянського вищого училища культури Уляна Колоденна. Переважно завжди тут була П'ятидесятниця, тобто 50-й день після
Великодня. В цей час були розпочиналися польові роботи, і люди виходили в поле, де освячували землю і вже приступали, так як би сказати, до польових робіт. На свято запросили школярів із Лозови Тернопільського району та студентів Тернопільського технічного коледжу. Я радий, що у нашому місті таке проходить, що молодь розвивається і що приїжджають з інших міст, сіл. Та й загалом все. Відроджуємо традиції нашого українського народу. Експозиції, яку ще можуть побачити відвідувачі бібліотеки – «Обереги душі народної», на якій представлено вироби з бісеру, глини, соломи, вишиття та художнє в'язання. З 15 по 22 травня триває тиждень подружжя, приурочений Міжнародному дню сім'ї. Для тернополян та гостей міста у цей час проведуть ряд заходів та майстер-класів. Таким чином організатори поширюють авторитет сім'ї в суспільстві та утверджують цінності родини і шлюбу. Вперше тиждень подружжя відбувався у Великобританії в 1997-му. 2011 році долучилася Україна, ставши однією з 20 країн світу, які відзначають тиждень подружжя. Це міжнародний рух, створений з метою поширення авторитету сім'ї як найбільш значимого суспільного інституту. У нас в неділю буде в 4-й годині. Розважальний центр «Подоляни» надає нам безкоштовне приміщення, холу для того, щоб ми провели свято для усіх тернополян. З різними надзвичайно цікавими конкурсами, подарунками, де кожен прийшовши, безкоштовно взявши участь, може щось отримати для себе і в тому числі хороший настрій. Щоб сім'я була щасливою, подружній парі необхідно змінювати свої стосунки. Бувають конфлікти та непорозуміння, але головне, як пара справляється з цими труднощами. Часто виникає запитання, чому подружжя через якийсь час розходяться. Адже вступаючи в шлюб, майже кожен думав, що він буде довгим і міцним. Однак... Молоде подружжя стикається з тим, що вони не знають до кінця, що таке любов. Вони думають, що любов – це якийсь ідеальний образ людини, так, яка ніколи не буде змінюватися, яка завжди буде виглядати так, як виглядала, робити те, що робила на початок встановлення їхніх сімейних стосунків. Але насправді все в світі змінюється. І змінюються люди, і змінюється жінка, коли народжує дитину, так, і змінюється чоловік, наприклад, коли змінює свою професійну посаду. Так, ми всі змінюємося, і в цій мінливості світу дуже важливо навчитися цінувати самі основні певні речі. Гармонійні і теплі стосунки в сім'ї можна утримувати, коли чоловік і жінка зберігають один одного любов і повагу. Вміємо прощати, адже в більшості випадків у конфлікті, як правило, винні обидва. Вміння в цих сімейних стосунків один одному прощати, один одному довіряти, один одному давати певну ступінь свободи, один одному просто вірити, один одного знайти певні спільні речі, які б могли бути цікавими для всіх сім'ї. Ну, такий, от, скажімо, невеликий огляд на протязі тижня, який, в принципі, ми проводимо частково і на протязі цілого року, але саме в цей тиждень ті, хто звернеться, зможуть отримати дійсно дуже багато фахової допомоги. Давно помічено, що у тих пар, які часто з'являються разом, міцні відносини в сім'ї. Відзначайте свята, намагайтеся разом ходити в гості, відпочивайте. Все це дозволить зміцнювати сім'ю. На сьогодні це всі новини. Гарного вам вечора і побачимось у наступних випусках. Вістей ТТБ.